На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі температура повітря становитиме 3 градусів тепла, в день – плюс 11. У неділю сонячно, вночі температура повітря сятиме плюс 3 градусів тепла, в день – до плюс 15. За курсом Нацбанку долар коштує 27 гривень та 24 копійки, євро – 30,56, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 11 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень 42 копійки, євро продають за 30,86, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 21 копійку.